Чарговою вандровкою розпочали сезон експедиції навученці Гомельського обласного еколого-біологічного центру дітей і молоді. На цей раз пунктом дослідування став Жлобинський район. Перша кропка експедиційного маршрута – районний еколого-біологічний центр. Подробязні у наступному матеріалі. Жлобинський еколого-біологічний центр – самий молодий сярод районних. Свою діяльність установа додаткової едукації почала у 2012 році. Штогод центр навідують каля 2,5 тисяч навученців в узрості від 6 до 18 років. Сярод навідувальників і молоді екологи з Гомеля. На добровольных началах наш эколого-биологический центр закрепил за собой участок земли в чуть больше 6 соток, около 7. И трудимся на этой земле. В эколого-биологическом центре проходит очень много объединений по интересам эколого-биологического профиля. Сярод таких объединений по интересах юный натуралист. На этих занятках навученцы знакомятся с навокольным осяродьем посродком викторин и цікавых гульнев. Соправдная славутость центра – живый куток, який налічвая каля 40 видов живел. Особливую увагу юный экологов притягнули бесшерстные грызуны. Это крысы-сфинксы. Они очень дружелюбные и даже ручные. Можете их потрогать. З будинка екологічного центру дослідувати еколого-біологічний комплекс, який з'являється базою для проведення практичних заняткав організації дослідчої роботи навученців. Особливо сподобалися гомельським екологам вирощені на участку натурпродукти – городніна і садовина. Тут можна побачити кілька стилів оформлення ландшафтного дизайну. В даний момент можна наблюдати стиль оформлення ландшафтного дизайну, ракарі називається. Можна побачити водну систему, смотрите, теж іскусственно створена водна система, яка оформлена лиственными растениями, такими как ивы, бадан, очиток. Кожное лето тут починає свою деятельность контактный зоопарк. Махчимость докрануться до живого для самых маленьких. Наш контактный зоопарк работает на бесплатной основе. Детки сюда приходят и могут пообщаться с животными и даже их потрогать. И коли молодшие поводили себе довольно осторожно, для их старейших коллег из Гомеля у относенных живелами не было перешкодов. Катерина Жданович, Сергей Лукашук, телерадиокомпания «Гомель» со Жлобинского района.